Глянь, мій сину, вже скоро народиться день. Гаснуть зорі, на сході світліє, і полинуть у небо десятки пісень, і земля засміється, зрадіє. Заблищить, заіскриться в промінні роса, усміхнуться до сонечка квіти, і відкриється людям безмежна краса, щоб сміятись, радіючи жити. Чуєш? Линуть у всесвіт пташок голоси, ліс співає і поле співає, від веселих пісень і п'янкої краси у людини душа завмирає. Подивися уважно і запам'ятай, це довкілля чарівне, дитино, це земля наша рідна, чудовий наш край, мила серцю твоя Україна. Подивися, яка Україна твоя, вся зелена, квітуча, музична, і летить в саме серце пісні солов'я, і краса, і мелодія вічна. Глянь, синочку, а як же сріблиться роса, ніби скрізь діаманти коштовні, а навколо така первозданна краса, он джерельце водичкою повне. Ось прокинувсь метелик і в небо зліта, хочуть квіти пелюстки розкрити, а земля, кажуть люди, і справді свята, і не можна її не любити. Зрозумій, мій синочку, хоч ти ще з дитя, що земля – це колиска і мати, бо вона всім-усім нам дарує життя, тож не можна її не кохати.